У кого тушковані огірки найсмачніші? У Корюківці на День міста проходив «Горок-фест». Це вже третій рік поспіль корюківчанки та гості міста змагаються у першості з тушкування огірків. Кажуть, ця страва пішла з їхнього району і лише у них вона найсмачніша. Секрети приготування місцевих тушкованих огірків і хто таки переміг, дізнавайтеся з нашого сюжету. Свинина і кролятина. Бачите, яке гарне. Марія Суха з Наумівки приїхала на «Горок-фест» зі своєю стравою вперше. Каже, її секрет смачних тушкованих огірків – багато м'яса. М'яса багато, огірки, морква і жир, цибулька. Тушиться у печі, бачите, які гарні, зелені. Скільки має тушитися? Довго. Години 3-4. Наталія Гребінчук з того ж села. Свою страву тушкувала на плиті. Це прямо на газовій плиті тушила я. Поставила, ну, часа 3 тушила я. Вона з курицею домашньою. Каже, до місцевої страви привчила і свого чоловіка. У мене чоловік з Маріуполя приїхав, він ніколи не тушкував їх. Каже, ну що це таке, як це можна? Огірки такі тушкувати. Ну, я кажу, попробуй, давай попробуємо. Він почав пробувати, йому понравилось, тепер постійно тушкуємо. Тільки-но жінки виставляють огірки на стіл, одразу підтягуються покупці. Це моє улюблене блюдо. Але я коли приходжу, то на свято, День міста, я не встигаю. Вже їх розкупають. Мені хотілося їх покуштувати. Сьогодні я вийшов раніше. Галина Рачик бере одразу 4 порції. Я сама з Дніпродзержинська, і коли мої однокласники приїжджали, я їм тушкувала, тепер і в Дніпродзержинську готовлять. Сама вкусна справа. Корюківська справа. Корюківська, чисто корюківська, більш ніде немає. Для тих, хто не лінується вистояти чергу, були і безкоштовні тушковані огірочки за рахунок міської ради. Безкоштовні. Дякую. Ні, хороші. Все хороше. Все вкусне. Дома готуєте огірки? Да, обов'язково. У їх лучше. Да. У їх вкусніші. Смачніші. Бо на природі. Скуштуйте, який у нас получився фреш огірок. Будь ласка. Комісія обходить палатки з огірками. Цьогоріч вперше комісію по визначенню найсмачніших тушкованих огірків очолив мер Корюківки. Цей рік перший раз. Тому що, ну, я дивлюся, усім щастить оцінювати, а мені не щастить. Тому вирішив цього року напроситися в комісію. У конкурсі беруть участь господині з Корюківки Корюківського району і є Зісновська. З переможцем, каже міський голова, було визначитись складно. Скуштували всі. Це було важко, але нам вдалося це зробити. Сперечалися довго і скажу, що у нас немає однозначного переможця, буде 2 перших місця. Це господині з міста Корюківка і з села Хотіївка Корюківського району. На 2-му місці господині з Наумівки, на 3-му з міста Сновськ. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.